Сьогодні відкривається виставка непересічної особистості в образотворчому мистецтві «Кераміка художника». Поета. На виставці представлено роботи різних років творчості мисткині. Це пастелі і кераміка. Я взагалі керамік по першій освіті. І я робила раніше кераміку, але тепер вже прийшов такий час, що нема де кераміку випалювати, і я почала малювати. Я в 50 років почала малювати. То роботи з різних років. Так що от кераміка – це ще ранні мої роботи. Так, а пастель – це вже пізніше. Дмитро Сивак з художницею знайомий давно. На виставці, розповідає, найбільше сподобалась кераміка. От я би на сьогоднішній день от кераміку. Кераміка мене захоплює її просто. Там вона навіть пробує на пластах малювати на пластах. Ну то ж пласт керамічний і там є живопис. Так пробує, такі проби робить. Ну то, що вона робить там, вже пізніше вона почала робити пастелі, оці композиції різні. І кожна композиція, вона виражає якусь думку її, і ту думку людина будь-яка може прочитати. Виставку робіт Марії Корпаньок експонуватимуть в обласній організації Національної спілки художників України протягом 2 тижнів. Галина Марійчин, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».